Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. Третю молодшу групу 14-го садочка сьогодні закрили на карантин у Тернополі, повідомила заступник начальника управління освіти та науки Тернопільської міської ради Ірина Сум. У п'ятьох дітей цієї групи виявили кишкову інфекцію. У двох хворих діагноз лабораторно підтвердили – ротовірусна інфекція. Про це повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби області Наталія Грицько. В інфекційному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні перебуває одна дитина. Інші четверо вдома, повідомив лікар-інфекціоніст Наталія Хома. Ми знаходимося на території дитячого садочка номер 14. Як повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грицько, в одній із груп зафіксували 5 випадків захворювання на кишкову інфекцію. Наразі директора на місці немає, ситуацію ніхто не коментує. Це інфекційне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні, до якого 9 березня поступили четверо дітей, ще одна дитина 10 березня, повідомляє лікар-інфекціоніст Наталія Хома. Зараз на стаціонарному лікуванні перебуває одна дитина, її мати ситуацію не коментує. 9-10 березня було зареєстровано 5 випадків гострої кишкової інфекції ротовірусної етіології. Інформація була передана в санстанцію. На даний момент в стаціонарному відділенні ще є одна дитина, двоє діток вже виписані. В задовільному стані вони виписані. Дитинка, яка перебуває на даний момент в стаціонарі, вона середньотяжка, але з позитивною динамікою. Інфекція – механізм передачі фекально-оральної. Тобто тут десь через брудні руки, через якісь непомиті овочі, непомиті фрукти. Зараз триває підрозслідування та з'ясовують обставини, що могли спричинити групове захворювання, розповіла завідувач відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Марія Павелєва. За її словами, від початку року це перший спалах кишкової інфекції в області. Крім того, визначено коло контактних, тобто це крім діток, це є і персонал, який є в цьому дитячому закладі. Проведено обстеження як діток, тих, які наявні були, так і персоналу. І відповідно будуть проводитися дослідження, враховуючи те, що можливо не тільки бактеріальне походження даного захворювання, а й вірусологічне, відповідно додатково будуть обстежуватися контактні і, відповідно, хворі на вірусологічну, тобто вірусологічні лабораторії з метою того, щоб все ж таки подивитися і визначити, що саме і який збудник послужив і що саме призвело до даного захворювання в організованому колективі. Богдан Буденчук, Марія Котенко, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини. Приміщенні дитячого садка протиепідемічні заходи провели 11 березня. Там зробили дезінфекцію, повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби області Наталія Грицько. Ми намагаємося зв'язатися із директором дитсадка. Віднині майже 34 тисячі жителів області, яким призначили субсидію до 31 грудня 2018 року, зможуть отримати її у готівковій формі через платіжну систему «Швидка копійка» у місцевих відділеннях Ощадбанку. Про це повідомив начальник філії Тернопільське обласне управління Ощадного банку Ярослав Соляр. Загальна сума виплат субсидії по області – близько 51 мільйона гривень. Наша знімальна група побувала в одному з відділень Ощадбанку у Тернополі. Це 18-те відділення Ощадбанку на вулиці 15 квітня у Тернополі. На 10:30 ми нарахували тут 52 осіб. Тернополянка Тетяна Яциковська прийшла, аби оформити банківську картку. Субсидію отримує впродовж 5 років. Я прийшла в Ощадний банк, тут мені повідомили, що потрібно спочатку оформити карточку Ощадбанку, і тоді на ту карточку впродовж 2-3 днів будуть перераховані, зараховані кошти. От я таким зараз цим і займаюся, оформляю карточку. Керівник відділення Надія Кушнерик розповідає, від 9-ї години ранку банківські картки оформили близько 3 десятків тернополян. Одні відкривають картки, інші зразу займають чергу. У нас виділена окрема каса для виплати по швидкій копійці нашому внутрішньому переказу, щоб люди не стояли в трьох чергах, тільки в одній черзі для виплати субсидій. Також дівчата відкривають, як бачите, картки, щоб на слідуючий місяць люди вже не стояли в чергах і могли сплачувати. Через термінали допомагають сьогодні двоє працівників, через банкомат отримувати чи сплачувати через нашу Ощад 24/7 у нас
сайт, де можна сплачувати комунальні чи будь-які інші платежі, щоб зайвий раз не відвідувати відділення на слідуючий місяць. На 11.45 біля каси номер 3, яка видає грошову компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг, вишикувалася жива черга з 15 осіб. Тернополянка Марія Ярошевська прийшла до банку за півгодини до відкриття. Пів дев'ятої прийшла, до дев'ятої години відчинили, така зробили карточку, і от від дев'ятої години, ну пів години стояла більше до години часу, бо була друга в черзі. І отут стою вже яка година? 12, пів перша стою, комп'ютер не працює, глючить комп'ютер. Двоє людей переді мною тільки взяли субсидії. Яка година? Скільки чекати можна? Це просто жах, що робиться. Що вони зробили? Чим вони зробили краще для людей? А бачите, вони яка черга велика. Понад дві години у черзі молода мама Наталія Шостак. Оголошували спочатку, що дадуть відразу на руки, як буде паспорт і ідентифікаційний код, а виявили, що потрібно робити карточку. Виготовила картку, а тепер треба перекинути з рахунку на картку, чекаю тепер тут в черзі. Побігла додому, погодувала дитину, вернулась. Цікавимося у касира, чому так повільно рухається черга. Перезавантажена система в зв'язку з тим, що перший день виплата субсидій і дуже багато людей звернулося. Тобто всій Україні перезавантажена система. І скільки нас цю годину ви обслужили людей? Двох людей. Тернополянка Галина Кравченко розповідає, аби отримати субсидію, змушена виготовляти іншу картку. Мені дуже було зручно дивитися, оплачувати комунальні послуги через Приватбанк. Тепер це все зняли, і мені прийшлося залишити свою важкохвору маму для того, щоб прийти вистояти ту чергу, щоб, будемо казати, відкрити карточку. Потім ще треба вистояти там чергу для того, щоб її поповнити і, будемо казати, розчитуватися через касу. Вже буквально от буде 40 хвилин, як я тут стою, і черга так і не зміщується. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Щоб отримати житлову субсидію у відділенні Ощадбанку, при собі треба мати паспорт та ідентифікаційний код. Використати отримані від субсидії кошти потрібно якомога швидше, повідомив начальник управління соцполітики Тернопільської міської ради Володимир Сулима. Отримавши ці кошти, житлові субсидії, домогосподарства, сім'ї в першу чергу повинні розрахуватися за житлово-комунальні послуги. Якщо ж вони не розраховуються і буде місячна заборгованість, яка перевищує суму 340 гривень, субсидії на наступний місяць будуть припинені. 126 патронів, які вчора знайшла жителька Тернополя від автомата Калашникова та пістолета ТТ. Про результати експертизи обласного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру повідомив сьогодні речник Нацполіції області Сергій Крета. Учора на лінію 102 надійшло повідомлення від жительки обласного центру. Вона розповіла, що прибираючи прибудинкову територію в центрі міста, помітила підозрілу сумку. Поліцейські виявили у ній патрони різного калібру. Від прибиральниці прибудинкової території по вулиці бульвара Шевченка, 1, місто Тернопіль. В даному повідомленні було вказано, що віднайдено підозрілий предмет, а саме сумка наплічна. Виїхала слідчо-оперативна група на місце події. Під час огляду наплічної сумки було виявлено в даній сумці предмети, схожі на патрони, в кількості більше 120 штук. Попереднім оглядом встановлено, що вони належать до різного калібру і до різної нарізної зброї. Дані предмети вилучені. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Зберігання вогнепальної зброї або боєприпасів без дозволу, повідомив Сергій Крета. І до новин спорту. Три золотих нагороди у змішаній та одиночній естафетах у двох вікових групах здобули тернопільські біатлоністи на другому етапі чемпіонату України з біатлону. Змагання тривали з 8 до 12 березня на біатлонній базі «Тисовець», що на Львівщині. Участь у чемпіонаті взяли близько 100 спортсменів 2001 року народження і молодші з Тернопільської, Львівської, Чернігівської, Харківської, Сумської, Київської областей і міста Києва, повідомила суддя змагань Світлана Крикунчук. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також ви можете переглянути наші матеріали на сторінці у Фейсбуці UA Тернопіль та на одноіменній сторінці у Ютубі. До зустрічі!